Офа, офа. Їй картопельку купа. А баба ні бульку, да, і дульку. А мені що не зрозуміло? Дай без тої штучки, а? Опа, опа. Дід картопель. Олег, ти навіть не можеш прочитати без тої штучки нормально. Там не так написано. Ти штучку тут забери. Читай гарно. Опа, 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 па. Дід картопельку купа. А баба цибульку дала діду дідульку. Нарешті. Слідуюча учасниця нашого свята каже, що її звати? Люба. Що-що? Люба. Ні-ні-ні, ти поклади тут, ми знаємо, що ти дружка, давай стан. Каже, що її звати? Люба. Добре, а твою маму як звати? Ляля. Читай. Ахіка-хіка-хіка-хіка. Хіка-хіка, не хорошо говорить, а хорошо говорить. Ну ми все зрозуміли, тепер без цієї штучки читай. Над квіткою гуде бджілка, сидить в житті перепілка. На черешні горобець, а хто зловить – молодець. А хто слухав – молодець. Поплескали слідуючі першокласниці. Наступна наша першокласниця каже, що її звати? Люба. О, видно, що з Лугів. Каже, що її першу вчительку на Лугах звали? Ганна. Просто, просто Марія. Став. Лусик, Лусик, Ганна. Він цукерки гарно їсть. Як на гарні лапи, а? Друге, вихоплені сани. Читай, ми нічого не зрозуміли, без тої штучки. Цуцик, цуцик, куций хвіст. Він цукерки гарно їсть. Як на задні лапки стане, дуже високо дістане. І у мене гарно. Без колеса і без голоса. Але хе-хе-хе-хе, мови хоча хороше. Ми зрозуміли, тепер без тої штучки цитай. Є у мене їжачок, без кулючок та й лоточок. Та ти нормально прочитати без тої штучки не можеш. Легенько, не спіши. Ви не спішите. Ні, то ти сам себе спішиш. Давай, читай без тої штучки. Я не вмію читати. Не прощай. Є у мене їжачок, без колючок та голочок. Голочки отакі м'які, мов із хутра шовковий. То він може вірші писати, ні одного слова не попав. Валюва шовковий, власне керки цигуристі, а у вісну сосок сіла і хорошенькі малюки їла. Ну ми зрозуміли, тепер без тої штучки прочитай. Малювала зранку мишка, 2 цукерки, 3 горішки, а обід куточок сіла і смачні малюнки з'їла. Малюнки з'їла, поплескали слідуючі першокласниці. Ну, можна вже брати в перший клас. Наступний учасник нашого конкурсу каже... Богінко! Каже, що його звати, клади штучку. Що його звати? Володя! Добре, Володя. А маму як той звати? А то казали... Першу вчительку Марія, просто Марія, так? Так. Зрозумів. Читаємо просто Марія. Мишка в нірку посіхала, мишка нірку прикрашала, наносила в нірку зілля, нині в мишки, но весілля. Читай без тої штучки, бо ти щось так читаєш, я думаю, вже би, не дай Боже, не умер тут. Читай без тої штучки. Мишка в нірку поспішала, мишка нірку прикрашала, наносила в ніжку зілля. Куди наносила зілля? В нірку. Тихенько, першу вчительку твою як звали? Охана. Всі вчительки тепер на ти. Ох, це тепер демократія. Читай. Суки, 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 суки. Що з тобою всі стало? Що є? Наловив їх сук, поки баба їх викла, в ковришках прикла. Баба налякала, суки посікали. А тепер без тої штучки. Увага, тихенько. Чуки-чуки, чуки-чук, наловив дід щук. Поки баба їх пекла, сковорідка потекла. Баба налякала, щуки повтікали. Поплескали слідуючі першокласниці. І нарешті продюсер гурту каже, що його звати?
Вога! Першу вчительку як звали? Марія Руслана. О, давай, Марія Руслана. Сів шлак на фахіну за сворожу хитну. Не вмієш так, як я, так, як ти не вмієш, мій листиня. Без тої штучки прочитай нам. Сів шпак на шпакінню, заспівав шпак пісню, ти не вмієш так, як... Володя, ти неправильно читаєш ще раз. Яку пісню заспівав? Читай ще раз. А, сів шпак на шпакінню, заспівав шпак пісню, ти не вмієш так, як я, так вмію, як так ти, вмію тільки я.